Ось цей корпус Соймівської школи, збудований чехами ще 100 років тому, відремонтують і обладнають у ньому одну різновікову групу. Реорганізують заклад у навчально-виховний комплекс. У Соймах понад 40 дітей дошкільного віку, тож потреба у садочку неабияка. Я би був садик, і ще має добре, бо підростає ще одна донька, буде садик, будуть діти, будуть ходити в садочок. А потрібно садик. Би діти не ходили в другі села, не добиралися, бо чи дощ, чи сніг, чи яке. А добре був в Соймах, була б школа, і тот садик. 3 роки старшому, 1,5 дочці, треба садик. І будуть ходити, в межіля ж нема часу возити, так то й рядом, що добре буде, якщо б де. Будувати новий садочок коштів у районному бюджеті немає, тож вирішили відкрити групу при школі. Якихось будинків, такі, які могли б забезпечити дошкільну освіту дітям, в наявності зараз немає. І щоб побудувати новий якийсь дитячий дошкільний заклад, потрібні мільйони. Ми пропонуємо зробити перетворення нашої школи 1-2 ступеня Соймівської в навчально-виховний комплекс, тобто школа плюс дошкільний навчальний заклад. Поміняли вікна, двері, водостічні труби, перекрили дах, зробили всередині євроремонт. Залишилися лише зовнішні роботи та обладнати майданчик. На такій стадії ремонт корпусу школи. Тут місце мій садик і молодші класи, далі бібліотеку і медичний пункт. Реалізувати ідею створення садочку вдалося за підтримки районної, обласної влади та чеських партнерів, які долучилися до фінансування проекту. Загальна кошторисна вартість була 1,2 мільйона. І співфінансування було, тобто на основі трьохсторонньої угоди, благодійний фонд «Віза», гроші обласної ради і гроші місцевого бюджету, тобто районного бюджету. 36 учнів 1-4 класів, 40 вихованців різновікової групи незабаром відкриють двері оновленого закладу. Подібний досвід перейняли і в інших селах району. Адже це дасть можливість не закривати школи, де навчається менше 80 дітей, а ще й відкривати на їх базі ДНЗ. Тому що це як актуальність, так десь і ефективність, і використання і приміщень, і коштів. І на сьогоднішній день, ну навіщо відкривати і будувати об'єкт на одну групу за 3-4 там, мільйони, тому що треба і обладнання, і кухні, і сантехніку, і очисні, яких немає, мають бути локальні. І навіщо це робити, якщо можна за 300 тисяч ремонту, потіснивши вправо-вліво там школу і знайшовши вільні, неефективно використовуючися приміщення, і зробити там одну групу садочки. Так, із 37 ЗОШ Міжгірщини 14 уже реорганізували у НВК. 2 на стадії відкриття, а 3 ще у планах на 2017 рік.